найбільш запам'ятався мені експонат. То фортепіано, навіть не фортепіано, а то є маленький рояль Романа Шухевича, його особистий, на якому він грав, і на крайній лівій клавіші білій було, він видрапав Шухевич. Мені за тим експонатом мені найбільш шкода, тому що він стояв на першому поверсі, на нього то все посипалося. Це був австрійських часів фортепін, і гарної марки, ну гарний був фортепін. І він, що є такі, можна їх поставити, але то вже не буде його. То буде експонат, але вже не його.